Лабрадор, авокадо. Бо тут обезьянки, короче, і я буду дивитися. І він потік, потік. Ось таке місце ми приїхали. І там ще знизу є номера. Приїхали ми в ось такий гестхаус Чангу. Перед цим ми були в Убуді, як ви вже знаєте. Ось так виглядає наш гестхаус. Ззовні. Вон там. Ми жили. Сьогодні переїжджаємо в Чангу. Ось такий тут басейн. За 7 днів в Убуді ми заплатили 3 мільйони 600 тисяч місцевих рупій. А тут за 10 днів заплатили 3,5 мільйони. Також взяли в оренду байк. Хазяйка дуже ввічлива і привітна. Вон там знаходиться вода і холодильники, де можна лишати свої напої, брати воду безкоштовно. Також в неї можна купити кокос, він тут коштує 10 тисяч, але в закладах він коштує 15, 20, 25, 30, 35 тисяч. Тому найвигідніше тут брати кокос. Ось такий байк ми орендували в Убуді. Ми брали його в хазяйки, обійшився він нам 70 тисяч за день. Вона порахувала в кінці при чекауті. Тут же ж приблизно 60 тисяч за день. Ну, ми так надіємось. І фотографії я теж прикладу кудись прикладу. Тут місцеві маленькі банички, не такі, як у нас продаються. А на смак він зі смаком трави. Солоденький, але віддає травичку. Так що такі місцеві бананчики. Будемо куштувати. Приїхали ми на найпівденнішу частину Балі, припаркувалися, тьотя пробувала нам впарити щось купити у неї, але коли ми сказали ні, можливо пізніше, вона сказала платіть 10 тисяч за паркінг, типа. Бо тут обезьянки, короче, і я буду дивитися. Я сказав ні, тьотя, вибач, но ми не будемо платити, бо ніхто не платить. І все. Так що якщо вона зламає нам байк, то вона буде винна. Тут місцевий храм в печері. Аж два храми. А ми підемо за хлопцями туди. Тільки що місцевий мужик ловив там якісь штуки. Якісь там рибки, не знаю. Ще якась діч. Потім щось бігав до океану, викинув пластикову пакетик разом з рибками і пішов. Так що, якщо ви думаєте, що туристи роблять тут хаос на Балі, так що ви помиляєтесь, це все місцеві роблять. Оце весь мусор, пожував щось та викинув на вулицю. Жах, насправді. Грязнулі вони ще ті. Лайфхак номер якийсь. Не говоріть з місцевими, коли приїхали в якусь точку.
окрім тих, які офіційно стоять і беруть там за паркінг або ще щось. Так не говоріть, вони будуть вам якусь діч напарювати. Воно вам не треба. Дісталися ми до літачка. Вон там. Подивитися, сфотографуватися. Ось таке місце ми приїхали. А що у місцевих тут квест? Вони фотографуються з білими людьми. З нами вже разів 5 фотографувалися, з іншими людьми теж. Всім привіт! Лайфхак для тих, хто згорає так само, як і ми. Приїхали ми з пляжу, такі супер червоні. От. І хазяйчка сказала нам, що можна взяти алоє вера, ось такий звичайний, порозрізати і намазати лице і всі інші частини, які згоріли. Побачимо ефект завтра. А я пхаю льодик в коконат, щоб було холодніше. І він потік. Ти теж будеш афогато? Can we have please two affogato? Affogato or avocado? Affogato. Yes. Ice cream with espresso, right? Є ще думка, що курс валют тут заменшують спеціально на вихідні, тому що багато туристів приїжджають. І ось ми сьогодні міняли долари. Один долар був 13875. А через годину став вже 900. Через годину вже був 925. От, тому є ще думка, що завтра він буде ще більше. Так що ще один лайфхак. Міняти долари не в вихідні, не в понеділок, або в другій половині понеділка. Ми з'їздили в супермаркет місцевий, купили гранолки і соєвого молока на сніданок. Також прикупили місцевого рису. Ось така велика пака. 2,5 кілограми коштує... Скільки коштує? 56 тисяч – це 3,5 долара. 2,5 кіло. 3,5. Ну, 3 долара це 45? 3,5 долара. Ось так. Оце молоденький рис. З нього роблять такі, як ми. Як ми не доїхали на Таганлот і вирішили зняти ці кадри, цю красоту риску, якого ми купили десь, мабуть, такий самий росте, червоний рис тут. Вхід на Таганлот коштує 60 тисяч за дорослу людину і 3 тисячі за паркування байка. Тобто за двох людей і байк виходить 123 тисячі. Ми навіть не впевнені, чи варті ці гроші візиту туди. Ось в таку красу ми приїхали. Як ми їхали, зможете подивитися, бо вже подивилися, що не впевнені. Називається це місце Пантай-Пасут. Пантай-Пасут. Вчора ми їздили на Пантай-Пандава. Пантай – це пляж. Ось. І ось такий тут гарний пісочок. Люди вже тут плавали. Бачите, як тут заходить? Далеко. Роззувайся, заходь!
що ти скажеш? Який? Приємний, каже. Тут щось будується потрошки. Якийсь готель. От, якісь чил-зони будуються, але поки це місце дуже не розпіарене, тут майже нікого немає. Ось ми прийшли на гарну качельку. Ось таку. Зараз будемо робити гарні фотографії. На ось такому гарному фоні. А потім я планую дістати кокосик якийсь. Побачимо на результат. Пішов шукати, чим збити кокоса. Що кажеш? Уліпай. Ну така жаба здорова. Оу. Ширину. Оу. А-а-а. Це треба кидати якось, щоб вже ж в хату людям не закинуть. Там люди гуляють. Як тут шикарно, ребят. І вода прикольна.